7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Сьогодні в Мелітопольському районі відбулися урочистості, під час яких вітали районних депутатів, сільських голів та всіх тих, хто працює на благо народу. З теплими привітаннями до працівників місцевого самоврядування звернулися очільники району. Шановні депутати обласної і районної ради, прийміть слова подяки за спільну плідну працю, за все, що ви робите для людини. Слово подяки я хочу висловити сільським головам за ініціативний принциповий підхід до вирішення питань забезпечення життєдіяльності населених пунктів району. Подякувати працівників сільських рад за відповідне ставлення до своїх обов'язків. Нехай розуміння і підтримка ваших громадян завжди надають вам впевненості долати перешкоди і досягати бажаних результатів. Ми сьогодні з вами є свідками того, як зростає вага і роль органів місцевого самоврядування у сучасній Україні. Я не можу обминути тему реформи місцевого самоврядування, реформи децентралізації. Завдяки зусиллям президента України цей процес рушить, і я впевнений, що він буде добігати свого логічного завершення. Я в цей день вітаю вас зі святом. Я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам наснаги, бажаю плідних справ, розумних ідей. І всім нам я бажаю, щоб ми всі пам'ятали про те, що ми працюємо за дорученням людей, заради людей і для людей. Під час урочистостей були присутні й ветерани самоврядування району, які вклали частинку своєї душі в становлення та розвиток місцевої влади. Ми все стремимося в Європу, в Європу. Ну, ніяка Європа нам не принесе на голубой. На белой тарелочке с голубой каемочкой улучшения жизни. Пока мы сами не самоорганизуемся, пока мы не направим все усилия наши и аппарата местного самоуправления, и депутатского корпуса, и актива общественного на улучшение жизни наших территориальных громад, на то, чтобы они были краше, а жизнь людей была наших лучше, и чтобы наше молодое поколение было уверено в завтрашнем дне и не стремилось куда-то за границу, а здесь, на нашей родине, малой родине, творили добрые дела. На святі вітали сільських та селищного голів району, які представляють інтереси громади і забезпечують право кожному бути почутим. Новомиколаївський сільський голова Євген Таланов звернувся до присутніх від імені колективів сільських рад району. Сьогодні я щиро дякую кожного із присутніх в цій залі, кожного із робітників 16 сільських рад. З тим, що вони роблять для нашої держави, з тим, що вони роблять для наших людей. Адже вони обрані, щоб слати добро кожній родині на нашій рідній українській землі, на нашій Мелітопольщині. Очільники району вручили обласні та районні нагороди представникам органів місцевого самоврядування. Ордени за заслуги перед Запорізьким краєм 3-го ступеню отримали Новопилипівський сільський голова Віктор Федорченко та головний лікар Новомиколаївської дільничної лікарні Пилип Пірогов. Впродовж свята настрій присутніх підтримували яскраві творчі колективи Мелітопольського району.